екваторі осені 3-й Черкаський міський центр первинно-медико-санітарної допомоги оголосив відкриті торги на купівлю рентгеноскопічної системи та призначення для забезпечення рентгеноскопії із подплівкових зображень пацієнта під час діагностичних, хірургічних та інтервенційних процедур. На таке з міського бюджету спрямували 14 мільйонів гривень. Та головний лікар запевняє, необхідний стаціонарний ангіограф коштує щонайменше вдвічі більше. Ми дивилися там, скільки це грошей, ми писали ті параметри, які нам потрібно. Це лікарі, які працюють у нас. Та один із підприємців зауважив, документація замовника містить дискримінаційні вимоги. Мовляв, вони прописані під конкретну ангіографічну систему однієї з китайських компаній, що автоматично відсіює інших учасників конкурсу. Під час розгляду питання антимонопольний комітет не зміг підтвердити наявність бодай двох виробників, продукція яких відповідала б відповідним технічним характеристикам. Відтак, колегія зобов'язала медичний заклад внести зміни до тендерної документації. Перелік вимог на декілька листків, там десятки цих позицій, цих вимог. І мені здається, що ці вимоги, вони десь копіювалися просто з якогось там паспорту, якогось об'єкту, якогось там апарату і переносились в тендерну документацію. Керманич лікарні запевняє, антимонопольного комітету дослухалися. Ми виписали параметри, які потрібні для всіх оперативних втручань. І, в принципі, їх подали. Ми, звичайно, ставили параметри такі хороші. Ми погодилися і зменшили ці параметри. Натомість координатор Прозоро повідомляє, усіх вимог антимонопольного комітету медичний заклад не виконав. Вони мали внести зміни відповідно до рішення антимонопольного комітету, мали бути внесені зміни до технічної вимоги, але цього не було зроблено фактично. І причини, чому це не було зроблено, невідомі насправді. Поза тим, головний лікар 3-ї міської лікарні Олександр Федорук посідає депутатське крісло в обласній раді під прапорами однієї з міським головою Черкас Анатолієм Бондаренком партії.